Держава, честь, відвага. У Києві майже 300 юнаків склали урочисту клятву ліцеїстів Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Як все відбувалося та про історії майбутніх офіцерів докладніше мої колеги. Понад 300 курсантів Київського військового ліцею імені Івана Богуна вишикувались біля монументу Батьківщини матері. У День захисника України вони склали присягу на вірність українському народу. Тут 142 сина учасника війни з російським агресором. Батьки 17 з них віддали життя за Україну. У пам'ять про них свято починається з хвилини мовчання. Прапороносна група тримає в руках особливий символ. Це прапор 3-ї залізної стрілецької дивізії армії УНР. Сторічний стяг вже двічі очолював парад до Дня Незалежності України. Ця реліквія надихає нове покоління захисників вітчизни. Ми постигаємо українську військову історію. Княжий дружинник, козак, воїн армії УНР, солдат Червоної армії часів антигітлерівської коаліції, вояк УПА, боєць Збройних сил України та нацгвардієць – це символи, які поєднують лицарів усіх часів і усіх поколінь. Сучасним лицарям є на кого рівнятися. Це керівник ліцею, герой України, славнозвісний командир групи спецпризначення Крим з позивним «Сумрак», генерал-майор Ігор Гордійчук. Він користується особливою повагою курсантів. А сам каже, ці хлопці – гідна заміна сучасним героям. Я впевнений, що вони виростуть набагато більш мотивованішими, набагато більш підготовленими і забезпеченими, готові до виконання завдань. І тільки сама воля і рівень підготовки буде так фактором, що змусить ворога відступити, і ми відновимо всі наші втрачені позиції і Автономну Республіку Крим в складі оновленої неньки України в повному складі на 100%. Один з курсантів – кримчанин Ернест Баранов. На час російського вторгнення і анексії Криму йому було всього 12. На його очах починався геноцид кримсько-татарського народу, і він точно знає, чому обрав шлях воїна. Я вирішив зробити так, щоб хоч бути першим кримським татарином, який був би офіцером в українській армії хоча б. І коли при нападінні також русских або окупантів ми могли відбитися. Ернест розповідає, ті, хто не відчуває себе воїном і не планує присвятити життя захисту країни, тут не затримуються. Большинство лицеистов, которым сейчас учусь, сейчас они мои братья, мы одна семья сейчас, они все за то, что Крым вернулся. И пойдут со мной даже, за мной, чтобы отвоевать Крым. Цим хлопцям зараз не більше 16 років, але вони вже обрали свій життєвий шлях. Зараз їх об'єднує не лише любов до країни, а й військова присяга. Владислав Стужук, Роман Спірідонов, Микита Проскурін, Заман, АТР.